Вітаю! Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі короткий огляд першої частини випуску. Хмельницькі дощоприймальники забиті корінням дерев та піском. Чи збираються їх ремонтувати? Екобус вперше збирав небезпечні відходи у центрі Хмельницького. Обласний етап військово-патріотичної гри «Джура» 5 днів триватиме у Вовковинцях Даражнянського району. Хмельницькі дощоприймальники забиті корінням дерев. І це одна із причин затоплення вулиць під час сильних злив, вважає заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Нагадаю, вчора у Хмельницькому випало 35 міліметрів опадів, а це, за даними синоптиків, третина від місячної норми. Як у Хмельницькому збираються вирішувати проблему засмічення дощоприймальних колекторів – у сюжеті Світлани Русіної. На вулиці Трудовій у Хмельницькому готуються до ремонту дощоприймального колектору, збудованого 50 років тому. Вчора під час зливи він вийшов з ладу. Дерева ростуть, коріння розперло, розумієте? Ну і вийшло, труба змістилася і вийшов затор. І вода підмивала ґрунт і вийшло обвалля. Його ж так неможливо візуально побачити. І ніяких приладів немає, щоб просвітити землю, щоб подивитися, що є. Вулиця Вайсера біля центрального ринку – одна з хмельницьких локацій, які 14 червня затопило найбільше. А цей двір за адресою вулиця Проскурівського підпілля 25 поблизу центрального ринку вчора теж затопило. Світло тільки тут, а по всьому підвалі світла немає після цього потопу. Старша будинку Наталія Сухар вчора під час зливи викликала надзвичайників та комунальників, щоб розчистити дощоприймальник у дворі. За її словами, вода стояла і у підвалі та під'їзді. У нас після ремонту капітального більш-менш нормально було, лівньовки наші справлялися. Але так, якщо погані лівньовки йдуть у нас по дорозі від Повайсера, і з базару вода, вони не встигали уходити туди, і вони всі, вся вода йшла до нас в двір теж. Считайте, зверху це ж від площі, це все ж стікається сюди, в нас виходить внизу. Не справилися з потоком води і колектори на вулиці Шевченка, поблизу автовокзалу номер 2. Олександр Дацун, який живе поруч, розповідає, це місце затоплює щороку. Бордюра не було. От під самі холодильники це все було пролито. Кожен рік, коли проливні дожді, в нас тут сюди потоп. Натуральний потоп. Тут сюди номера гублять, тут машини стоють, заливають. Хмельницькі колектори забиті також піском, яким посипають вулиці взимку. Наступного року для посипання центральних доріг у Суміш планують додати більше солі. Цей рік ми трошки змінимо стратегію, ми будемо більше посипати сіллю. Ми також не можемо того робити дуже багато, адже є екологічний фактор, але на центральній частині міста, центральній вулиці ми будемо більше використовувати солі. На Зарічанській, яку 14 червня також затопило, цьогоріч збудували додатковий колектор. І він, на думку Миколи Ваврищука, дозволив воді за 15 хвилин зійти з вулиць. Загалом у Хмельницькому є 1500 дощоприймальних колекторів. Від початку року почистили 40%. На це у 2018 році з міського бюджету виділили більше мільйона гривень. І це вдвічі більше, ніж торік. Світлана Русіна, Володимир Паламар, новини «Поділля-Центр». У перший рейс сьогодні виїхав хмельницький екобус. Його придбали у рамках програми збору небезпечних відходів. Із міського бюджету Хмельницького на нього витратили більше 700 тисяч гривень. Сьогодні хмельничани могли здати відпрацьовані батарейки, люмінесцентні лампи, термометри та медикаменти на майданчику біля дитячого світу. Більше розповість Тетяна Пресикар. Це є унікальний екобус, саме в Україні перший, в тому плані, що тут є широкий перелік, ми можемо приймати широкий перелік тих небезпечних відходів, які взагалі існують. Тому що є один екобус в Львові, ми знаємо, їздить, він приймає лише батарейки і люмінесцентні лампи, наш екобус приймає ширше перелік відходів. Хмельницький екобус приймає відпрацьовані фільтри, електронне обладнання, медикаменти та побутову хімію. Його придбали у рамках міської програми збору небезпечних відходів. Він обійшовся бюджету у понад 700 тисяч гривень. Ну, сам термометр. Ще. Приймаєте сувенірчик такий. Сувенірчик. І графік.
принесли 4 термометри, які в нас вже зберігалися декілька років вдома, і просто викинути на сміття в контейнер біля будинку свого, я, ну, мені якось не дозволило моє знання того, що на сьогоднішній день нас вони є небезпечними для довкілля, для людей. Ці всі речовини, які знаходяться, токсичні, там всі, вони мало того, що вони проникають в ґрунт. Воно в різному ступені повертається різними шляхами, повертається до тої самої людини, але вже всередину організму. І першим постраждають людські нерки, а для дітей то взагалі дуже шкідливо, коли формується організм. Сьогодні хмельницький екобус вирушив у свій перший рейс. За годину роботи працівники спецкомунтрансу зібрали 19 кілограмів небезпечних відходів. Зберігати на території комунального підприємства їх не будуть. Після сортування та пакування відправлятимуть на утилізацію, каже Микола Ваврищук. У спецкомунтрансі заключили угоду із столичним підприємством, яке має на це ліцензію. Небезпечні відходи у Хмельницькому екобус збиратиме щоп'ятниці, суботи та неділі. Працюватиме по черзі у всіх мікрорайонах міста з 9 до 19 години. Інформація про те, куди вони можуть здати відходи небезпечні, які містяться в складі побутових, розміщена на під'їздах мешканців міста. Також на сайті міської ради буде інформація, на сайті Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» буде інформація. Також розміщується інформація в тролейбусах міста, будуть розміщені банери на контейнерних майданчиках. Тетяна Прицикар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Флешмоб «Вільні обійми» відбудеться завтра у Хмельницькому. На Проскурівській люди у піжамах обійматимуть перехожих, повідомив організатор акції Дмитро Продивус. За його словами, такий флешмоб в центрі міста влаштовують щороку. Мета – подарувати хмельничанам гарний настрій. Ми робимо надпис на картонках «Вільні обійми», вдягаємо великі ростові піжами, у нас будуть олені, дракони, поні і єдинороги, ще сірий вовк має долучитися. І ми в суботу о 18:30 просто виходимо на вулицю і обіймаємо всіх, хто хоче нас обіймати. На початку акції буде близько 5-6 людей в піжамах, яких можна буде впізнати. Це ті, хто вже точно сказав, що вони будуть. І плюс всі бажаючі, ми приготуємо заздалегідь більше картонок, щоб дати людям, щоб вони теж обіймалися. Тому що обійми завжди переходять з рук в руки, як кажуть. Ви дивитесь підсумковий випуск новин і далі коротко про таке. 62 об'єднаних тергромади створять на Хмельниччині згідно зі зміненим перспективним планом формування громад. Рожеву виставку відкрили сьогодні у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. Обласний етап військово-патріотичної гри «Джура» 5 днів триватиме в Вовковинцях Дорожнянського району. 62 об'єднаних тергромади буде створено на Хмельниччині згідно з перспективним планом формування територіальних громад області. Зміни до нього, нагадаю, вчора прийняли депутати облради. Населені пункти, які досі не входили до жодної громади, приєднаються до вже існуючих або утворять нові. Сьогодні моя колега Наталя Сідова побувала у Ярмолинецькому районі, де, згідно з учорашнім рішенням сесії, Михайлівська сільська рада і утворена півроку тому Баламутівська об'єднана тергромада приєднаються до Ярмолинецької селищної ОТГ. Наразі сюжет готується до ефіру. Подробиці у наступному випуску новин о 20:40. Рожеву виставку відкрили сьогодні у галереї на Проскурівській у Хмельницькому. В експозиції – картини, фотографії, інсталяції і предмети побуту. Усе рожевого кольору. Нам було цікаво створити якийсь такий простір, який буде викликати різні ситуації. В даному випадку тут кожен художник по-різному інтерпретує цей рожевий. Десь він доречний, десь є питання стосовно того, навіщо він тут. Розовий колір, колір позитиву. Моя така особиста думка. Його часто недооцінюють. І є сенс трошки його додати в наше життя. Положення розового кольору в теперішньому світі, тобто як люди до нього ставляться і як себе виражають методом цього кольору. От Аніта намагалася створити, показати рожевий у всіх його проявах. Рожева виставка у галереї на Проскурівській триватиме до 5 липня.
На забіг здоров'я хмельничан запрошують медики міста. Захід організовує Хмельницька громадська організація «Лікарський клуб імені Степана Руданського» та Хмельницька краєва організація Всеукраїнського лікарського товариства. Забіг «Здоровий лікар, здорова нація» відбудеться 16 червня у парку Чекмана. Участь у ньому візьмуть медики. Також запрошують усіх бажаючих. Стартують від літнього кінотеатру о 10 годині. Там буде відмічена траса стрілочками, це буде приблизно 2,5 кілометра по парку. Для тих, хто не зможе пробігти 2,5 кілометра, буде альтернативна траса на 1 кілометр. Основний девіз забігу – не біжи до лікаря, біжи разом з лікарем. Ми підкреслюємо те, що медики за здоровий спосіб життя, за те, щоб зміцнювати своє здоров'я і менше звертатись до медиків. Завтра у Вовковинцях Деражнянського району стартує обласний етап військово-патріотичної гри «Джура». Участь у ньому візьмуть 27 команд роїв. Це близько 300 школярів 8-10 класів. Триватиме гра 5 днів. В області вона відбудеться у 8. Діти будуть жити в наметах, в спальниках, ночувати будуть, їсти, готувати в польових умовах на вогнищах. Повинні облаштувати свій табір. Тому що в нас є конкурс таборування, визначаємо найкращий табір. Повністю в польових умовах, як і наші козаки в давнину жили. Переможців обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура» визначатимуть 20 червня. При цьому враховуватимуть виступи учасників в усіх залікових дисциплінах, серед яких медична і спортивна підготовка дітей. Вперше ми будемо проводити в залік перетягування линви. Того року ми її випробовували, хто хотів брав участь, а цього року в нас буде вже в заліку. Також діти змагаються у виді «Впоряд» – це стройова підготовка, стрільба, смуга перешкод, ватра – це представлення команди, таборування «Бівак». Також протягом року кожен рік вибирає для себе якесь добре діло, виконують його і звітують. Ще в нас є вишкіл «Теренова гра», але він у нас не заліковий. Переможці обласного етапу представлять Хмельниччину у всеукраїнському фіналі. Торік там виступала команда Кам'янця-Подільського. У строєвій підготовці вона посіла перше місце. Хмельницька стрибунка в довжину Марина Бех – єдина з області, хто виступить на міжнародній матчевій зустрічі в Мінську. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України затвердив склад команди. Змагання відбудуться 22 червня між атлетами Білорусі, Балкан, Балтії та України. До складу української збірної увійшли 32 спортсменів. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось!